В Україні війна, і жінки стали пліч-опліч з чоловіками, допомагають бити ворога. Те, що зробили ви для наших жінок і дітей в Польщі, ви, жінки, це непомірно викликає вдячність і шану вам. Дякуємо за ваше милосердя, дякуємо за вашу роботу, дякуємо за те, що на світі є багато хороших людей і дуже багато їх в вашій країні. Дякуємо.